Даша Олійник – студентка філологічного факультету. Каже, цікавиться політикою, тому вирішила прийти на виставку «Жінки. Рівність. Політика». На даний час питання гендерної політики, гендерної рівності дуже важливе по всьому світу. І я дуже рада, що це питання так активно популяризувалося у Україні. Я цікавлюся політикою і знаю, що на даний момент в нас, в Україні, наша політична система сильно дискримінує жінку-політикиню. Валентина Повзун – викладачка кафедри іноземних мов. Розповідає, прийшла на виставку зі студентами першого та третього курсів Хмельницької гуманітарної педагогічної академії. Зараз є дуже актуальним питання, і в нас так само в академії викладається предмет з гендерної рівності, що є дуже актуальним в наш час. Чому виставка нас зацікавила саме художня? Тому що ми знаємо, що більше інформації з світу діти і студенти беруть візуально. Тому найкраще от зображення рівності і прав жінок у світі зображено на цих картинах. Одна зі спікерів експозиції – Альона Береза, голова громадської організації «ЖАР». Я взагалі була людиною, яка до того не дуже любила квотність, але поки сама не стикнулася з певними такими гендерним несприйняттям по відношенню до того, що ти молода і ти жінка, я не оцінювала ту проблематику. Особисто, коли це відчула, і під час того я була просто працювала, і потім, що в політичному напрямку розвивалася, я відчула це на собі. В нас є великий такий розрив між чоловіками і жінками, тому що на сьогодні в чоловіків акумулюється більше коштів, і вони більше можуть реалізовувати себе в політиці. Завідуюча відділу літератури іноземними мовами Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки Валентина Шекенева розповіла, показували роботи учасників міжнародного конкурсу «Стоп цензурі. Громадяни за вільні країни». У ньому взяли участь громадяни з 19 країн світу. Це 600 робіт, з яких обрали 20, які зараз в Хмельницькому. Ця виставка привертає, ну, вже своєю тематикою увагу до гендерного питання в Україні, до питання становища жінок в світі, до їх виборчих прав і все з цим пов'язане. Наша виставка буде демонструватись в нашому залі до кінця вересня. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.